Про що ти мрієш, втілюючи море в свої думки, як дійсність, як наказ пройти краєчком, змитися бездолля, побути наодинці певний час? Про що гадаєш, дивлячись на море? Що шлях нарешті скінчився чи зник? Щоб далі зі стихією у змові сміливим птахом геть від тверді втік. Що уявляєш, згадуючи море? Що свитка не по савці не візьмеш? Ось вічність поруч з обрієм, ось зорі, до них ніколи не дійдеш.